Насправді, вже два місяці тому було внутрішнє розслідування в Державній фіскальній службі, результатами якого стало звільнення двох заступників і підтримали заяву про відставку керівника фіскальної служби. Також зараз проходить внутрішнє розслідування керівника фінансової інспекції. Він був відсторонений від посади. І на сьогоднішній день досі триває перевірка. Тому що як тільки виявили порушення, відразу такі чиновники намагаються себе виправдати, намагаються прикритися партійними прапорами, звинувачуючи при це діючу владу. Ну, таким чином намагаються уникнути відповідальності. Але такого не буде. Тому що сам той факт, що на сьогоднішній день навіть цей пан Гордієнко вже перебуває на лікарняному і ніяким чином не реагує на проведення внутрішньої перевірки, вже свідчить про те, що він намагається уникнути відповідальності. Розслідування ведуться в нас у всіх напрямках, по всім міністерствам. Про це було чітко заявлено і міністром внутрішніх справ. Що буде найближче? Ну, до 4 квітня продовжена внутрішня перевірка саме по пану Гордієнку. Тоді вже, я думаю, що вся Україна побачить, наскільки його слова були правдиві і правоохоронним органам буде що в нього спитати. Якщо знову повернутися до Бочковського і Стоєцького, їх заарештували, потім почали з'явитися розмови, що їх можуть відпустити. Зрештою, суд на два місяці їх так затримав під вартою, але вони можуть вийти під заставу, там мільйон з чимось гривень. Тоді ж Петро Порошенко заявив, що такого в принципі не може бути. Якщо чиновник пограбував державу, то як він може виходити під заставу? І треба тоді змінювати законодавство в такому випадку? Наскільки мені відомо, вже уряд підготував відповідні зміни. Найближчим часом вони будуть внесені до Верховної Ради. Я впевнений, що ми якомога швидше їх розглянемо.